Заводський районний суд Миколаєва сьогодні тут обирають міру запобіжного заходу колишньому очільнику Одеського держуправління з надзвичайних ситуацій Віктора Федорчака. Підозрюють у злочинній недбалості, яка стала причиною страшних пожеж, які забрали життя більш ніж 30 людей. 54-річний Віктор Федорчак у залі суду похмурий та мовчазний. На питання відповідати не хоче і винним себе не вважає. Я уважно вислухав прокурора, я уважно ознайомився з матеріалами. Я не винний, я не можу зрозуміти, в чому конкретно мене звинувачують. А між тим, звинувачення більше, ніж вагомі. За каденції Віктора Федорчака в Одесі сталися аж 4 масові катастрофи, в яких загинули 35 людей. Відправною точкою стала пожежа в дитячому таборі «Вікторія» вночі проти 16 вересня 2017-го. У полум'ї загинули 3 дітей. На 3 роки тоді засудили виховательку табору, але з випробувальним терміном. Ще кількох чиновників звільнили з посад і заспокоїлися. А вже 11 червня 2019-го чергова пожежа і ще 7 трупів. Згорів корпус Одеської психіатричної лікарні. Загинули 6 пацієнтів та медсестра. Остання перевірка закладу 2014-го виявила численні порушення, але їхнє усунення ніхто не проконтролював. Він як начальник не повинен перевіряти всі об'єкти. Він як начальник повинен проконтролювати проведення проверок. И это расписано в положении. Он не проконтролировал. Да, понимаете, то есть переложить все свои, весь контроль на своего заместителя, ну тогда зачем нам нужен такой начальник? Может быть, заместителя лучше поставить начальником? А 17 серпня торік у середмісті Одеси вщент згорів готель «Токіо Стар». Експерти знову зафіксували численні порушення пожежної безпеки, що призвели до загибелі одразу 9 клієнтів закладу. Судово-медичним обстеженням була встановлена причина смерті загиблих осіб, якою є отруєння продуктами горіння. А 4 грудня стало останньою краплею – пожежа в Одеському коледжі економіки та права. У пекельній пастці опинилися понад 400 студентів, викладачів та інших працівників установи. Вогонь і чорні клуби диму було видно мало не з усіх районів міста. Паніка була величезна. Ми горіємо. Наверху діти. Це пожарники что-то там льют, но детей же надо вынуть. Уже через 5 хвилин на місце події прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи та приступили до рятування людей та гасіння пожежі. Евакуація проводилась за допомогою автодрабини з вікон з вулиці Троїцької та за допомогою коленчатого підйомнику з внутрішньої сторони з двору. Попри усі намагання рятувальників, у коледжі загинули аж 16 людей. Головного пожежника області звільняють та оголошують підозру у злочинній недбалості. Начальник переложив відповідальність на своїх підчинених, не проконтролював, не зробив ніяких виводів від предыдущих пожежів, а також не зробив ні єдиного, скажімо так, шагу для того, щоб закрити, або частично закрити, в частності, учебне заведення, також медицинське учреждення і отель, який згорів. Віктор Федорчак на лаві підсудних. У нього одразу 3 адвокатів. Усі переконують, їхній клієнт ні в чому не винен. А винуваті недолугі підлеглі порядного генерал-майора. Виходячи з цієї логіки, що Федорчак як начальник повинен нести відповідальність за неналежне виконання своїх службових зобов'язань, і враховуючи нашу виконавчу гілку влади, виникає питання, чому рядом з Федорчуком не сидить губернатор Одеської області, начальник ДСНС України, відповідно, прем'єр-міністр, Юрій Президент. Та прокурор нагадує, саме керівник мав ініціювати перевірки на громадських об'єктах. Він нічого не зробив, аби закрити небезпечний корпус психлікарні. А в коледжі взагалі перевірка не відбулася через хворобу інспектора. Інспектор вийшов на перевірку, сообщив своєму руководству, що да, я заболіла, дійсно, вона була допрошена, вона хотіла провести цю перевірку. Виходить, її ніким не замінили. Ну, тобто, о чому ми можемо говорити? Це пряма халатність. То есть случилось на тот момент уже 3 страшных пожара в колледже. У нас есть материалы, в которых рядом с этим учебным заведением были проверки, а его не проверили на той же улице.
Прокуратура вимагає відправити генерала під цілодобовий домашній арешт, а адвокати просять відпустити його просто так, під обіцянку не тікати. Сам підозрюваний тисне на людяність. У нас на руках двоє неповнолітніх дітей. Одна із дитини, яка має 2 місяці, потребує цілодобового уходу за нею. Я знаходжусь на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні. При тому всьому я не вхиляюсь. Я перше, що заінтересований в тому, що як можна швидше справу довести до логічного кінця і наказати судді свою непричастність до цієї справи. Зваживши всі аргументи, слідчий суддя вирішує десь посередині. Наступні 60 діб Віктор Федорчак пробуде під домашнім арештом, але тільки нічним. Обидві сторони не згодні, тож подаватимуть апеляцію.